Даша дура тупорила шлюха. Да, да. Да. Ой, трикі-нікі, ти такий солодкий, що я боюсь, що після того, як я тобі відсосу, в мене з'явиться карієс. А я не боюся, давай. А коли ти вийшов із секшопу, це став просто шоп. Нема слів. Трикі-нікі, ти репер. А що я знаю про реперів? Так, Кені Вест став расистом-фашистом. Потап записав пісню «Волонтер». Так, у нас дуже мало часу, поки ти не йобнувся, тому поїхали до мене. Окей, так вже їдемо. Вже їдемо. Я твоя фанатка, просто піздець. Ти знаєш, я настільки твоя фанатка, що я зробила тату з тобою ось тут, а своє тату тут, щоб між нами завжди були тьорки. Окей. Клас. Покажеш потім? А ти випадково не клад? Тому що коли я була у діда, і то тоді він каже, йдемо копати на город. І ми копали землю, і то тоді ми наткнулись на щось тверде, і з тобою я теж хочу наткнутися на щось тверде. Давай, да. Слухай, ти репер, і мені б хотілося до тебе підкотити якось твоєю мовою, тому, дівчат, якщо вам не важко, дайте, будь ласка, самий хуйовий біт. Моя школа, давай! Ноль, один, п'ять, шість, сім. Всім, хто знає, як непросто підкатувати до класних пацанів. Трикі-нікі, я обіщаю, я клянусь, я подушу твого гуся. Тільки, якщо ти готовий, eat my pussy. Вибір очевидний. О, я баскетболіст в прошлому, тому я зловив. Репер, ну. Ми ти зробимо. Репер. Ти зробимо. Поруч з тобою я відчуваю себе як гівно в Дніпрі. Просто течу. Блін, з першого так заходить, вау! Да. Давай швидше, бо... Так, однозначно. Залюза буде. Однозначно. Дякую. В іншомовних словах, які позначають довжину, наголос, як правило, ставиться на метр. Сантиметр, кілометр, твій пеніс – метр. А, бля. Ну це ж неправда, тому ні. Давай сходимо з тобою на побачення. Не хочу на тебе тиснути, тому ти будеш зверху. Ти ж чиясь донька. Ні. Ти випадково не перша і шоста ноти, бо мені здається, ти моя доля. Так. Я твоя фанатка. Ну, чесно, обожнюю твої пісні, бо вони як комета Галея. Такі ж яскраві, неповторні, теж з'являються раз на 10 років. Слухай, ну ти прям як робот-пилосос. На тобі сьогодні теж може покататись одна кицька. Гімно це було. Ну що, Вов?
слово. Може, вспомним молодость, діафільми. Я, між прочим, як і Олєнік, теж по п'яні можу в жопу дати. Ну, так. Ностальжі. Що каже і твій парикмахер, і твій уролог? Ого, яке виросло! Давай сюди. Вова! А! Ну давай будемо разом, ну будь ласка. Ну я навіть в ЗАГСі можу пообіцяти, що не буду трахатись з твоїми друзями. Ну тоді не цікаво, Настя. Ну давай. Чесно, я бачу, що ти трошки від цього втомився, тому обирай мене, бо цілі неділі буде тупо похо, що ми з тобою розсталися. Ну, давай сюди, давай. А ти що, пірат вонючий? Ну, просто ти якийсь джек-пот. О! Так, добре. Ностальжі – це найкраще, що може бути в житті. Це букет для тебе. Дякую. Да, Жан, ти такий гарний, і я відчуваю себе так само, як і всі твої противники на змаганнях. Я розумію, що я тебе ніколи не кину. Але ти можеш лягти на лопатки. Да. Ну ладно, ладно, не поналась така? Дивись, следуще. Ти така рама, а в мене якраз тут відкрите віконечко. Дуже круто, що ви борець. Нарешті мене хтось зможе нормально придушити. Чула, що ви олімпійський чемпіон, тому прямо зараз їдемо до мене і здаємо сперму на допінг. Слухай, я хотіла одразу попередити. Якщо я буду так бити рукою по матрасу, це не значить, що треба зупинятися. Слухай, дуже круто, що ти пішов у політику. Запрошую тебе на саміт Великої Шестірки. Слухай, ти ж виграв Олімпіаду ще в 2020 році. Мені здається, ти вже забув всі прийоми. А ну давай повторимо сьогодні вечірком про хід в ноги. Трошки не та боротьба. Щоб тенденція не змінювалася. Дякую. Богдан, в тебе в профілі написано, що ти криптоінвестор. Сьогодні вночі я тобі покажу, що не тільки гроші можуть улетіти в пізду. Так, смішно. Це клас. У тебе дуже молоде обличчя. Можна я на нього сяду? Хочу відновити цноту. Непогано. Зараз будеш сідати чи теж ввечері? Ввечері, давай до вечора тоді. А ти випадково не труси? Бо, може, теж застрянеш в мене в жопі? Роздвигай! Я люблю так, коли трошки жорстко, а інколи і не трошки. Тому, да. Давай. Ну, чесно, я в буше не їбу, як до тебе підкотити. Як підкотити, в принципі, до хлопця, який ходить до косметолога частіше, ніж я, який ходить в спортзал частіше, ніж я. Тому, може, просто поїдемо до мене. У мене в спальні є дзеркало, і ти точно кінчиш. Слухай, я вже хотів сказати, що зробив це до зйомки, тому що в мене вдома теж є дзеркало. Ну, go. Слухай, я знаю, що ти знімався в Київ вдень та вночі, так от в мене питання. Ти тільки в Києві можеш вдень та вночі, чи по області теж розпространяється? Непогано, можемо поїхати в область. Я думаю, навіть в іншу. Давай. Давай. Дякую. Це Богдан, ну тут вже всі знають, що ти займаєшся криптовалютою, тому, може, ми займемося криптокунілінгусом? Ну, можна навіть не крипто, бо це дорого, я знаю. Ну. Ну, зараз ринок в просаці, тому можна і крипто, можна і не крипто. Туди поїхали. Ти такий солодкий, що рекламу Ferrero Rocher знімали в твоєму анусі.
Можу сказати тобі по секрету, у мене там цілий павільйон, і наступні підкати там теж будемо знімати. Не буду витрачати час, просто намагаюсь згадати, хто як жартував, криптокунілінгус. Ти витрачаєш час. Анус. Гроші в пизду. Це так працює. Це якраз моя стихія. Так, дякую. Квіти, якщо що, в вазу. Господи, спасибо. Ну, наконец-то. Я знайшла з того, з ким я можу бути зверху. Ми будемо ідеально одне одного доповнювати. Разом наші груди будуть 3-го розміру. А ти випадково не перегар? Просто коли я бухаю, і я сильно бухаю, і зранку я прокидаюсь з перегаром, а хочу прокидатись з тобою. Я чула, що ви можете підняти вагу 537 кілограмів кожного разу, коли їх пісяєте. Я знаю, що ви стронгмен, а я сквіртвумен, то ми щось придумаємо. І що? Просто хотіла сказати, що мене дуже збуджує, коли у чоловіка груди більше, ніж у мене. Слухай, завжди хотіла, щоб ти зробив мені кунілінгус. Сподіваюсь, ти розірвеш мене, як грілку. Сорі. Ну, сквіртвумен – це побіда. Вітаємо, Аліно. Ну, ти як старий диван. Такий, трохи потяганий, але я б свою жопу на тобі протерла. Я дуже соромлюсь відповідати на таке. І я не просто старий диван, я великий, тому ти можеш привезти з собою подругу і її жопу також. Добре, домовились. Ви поміститесь вдвох. Я як ковід в Україні, можете теж покласти на мене хуй. Я боюсь, що все-таки доведеться вакцинуватись. Ти випадково не коментар, Даша дура тупорила шлюха. Бо ти просто мене теж зачепив. А ти раптово не той ігнор на всі ті коментарі, які я тобі писав. Даша дура тупорила шлюха? Ні. Сердечки, вогники, ливеня, трішечки леопард. То ти все... Це так. Нахуя? Я знаю, що ви працюєте на Ісландії, тому, може, поїдемо до мене і ви покажете звірження вулкана? Як я вже казав, мені 45 років, тому мій вулкан спить вже 16 тисяч років. Я чекаю, коли він нарешті прокинеться, а коли він прокинеться, то ми обираємо вас. Дуже дякую. До нового року. Все, пока.